Відкриття щорічної виставки «Чарівні барви Дніпра» стало значущою подією не лише для мешканців нашого міста, а й для усієї України. Отож, вона всеукраїнська, і будемо сьогодні говорити з учасниками, художниками цієї виставки. Це відомі митці, ви їх вже знаєте, Анатолій Меньків та Валентин Назаренко. Це члени Дніпровської спілки художників, і не лише художників, а й дизайнерів. Тут пан Анатолій багато чого вже зробив в дизайнерському мистецтві, тобто ми знаємо вас, і дуже раді, що ви сьогодні якраз прийшли до нашої студії, аби поговорити про відкриття цієї виставки, про те, як художникам взагалі вдається так в такий складний час брати участь у виставках, отримувати перемоги, і ну цього року це взагалі така була феєрія, то представлено було багато робіт, от було 400 взагалі заявлено робіт, 350 з них потрапили до виставки. Отож, трошки про цю виставку розкажіть. Вже 16-та виставка проходить у нашому місті. Якою вона є для вас особисто? Давайте, пане Анатолію, з вас почнемо. Добрий день. Так? І Валентин, я думаю, що ви зможете додати також. Це дуже гарна, на мій погляд, виставка була. І ця виставка, на цій виставці було представлено 24 з города там України, міста, там, міст, да, там міста. Так. І я сподіваюся, що ви получите багато вражень в плані цієї виставки. На виставці, на відкритій виставці було доволі таки багато людей присутні, і біля 100 чоловік було. Даже на виставці ви зможете, і якщо ви там посадитеся потрапити на цю виставку, ви зможете побачити дуже гарні роботи, дуже гарні проекти. Проекти в різних напрямках. Це проекти, які можуть бути, які є в живопису, в графіці, в скульптурі, в прикладному мистецтві. Плюс патріархійський розпис був представлений дуже гарно. Ми, до речі, зараз бачимо кадри з відкриття виставки. Ми бачимо, що багато справді людей було присутні. Були не лише митці з нашого міста, а також приїздили з інших міст. І ми бачимо, що є серед художників і учасники бойових дій. Ми знаємо, що деякі з них і пишуть роботи, і ці роботи потрапили також на виставку. І ми знаємо, що ця виставка насправді має дуже такі сильні відгуки, тому що люди не просто беруть участь, а вони туди найкраще віддають. Пане Валентин, ну, звичайно, от що кожного, вам? Кожного разу щось найкраще митці приносять. І, звичайно, потім ще йде відбір комісії, що саме потрапить до виставки. І зараз багато, ну, що зараз такі часи у нас складні, і багато хто не може приєднатися до виставці саме у залах виставити, щоб їхні роботи були там показані, можна було дивитися. Ще зробили паралельно з виставкою, яка вживу, ще зробили онлайн-виставку, яка теж випустили каталог, і де можна побачити роботи митців, і ті, які вже є на цій виставці, і ці, хто ще не потрапив, да, яких робот не можна побачити на виставці, але на мережі. Ну, взагалі вони мережі є. Я, знаєте, що хотіла сказати, що так, такі величезні виставкові зали, так, і туди неможливо було усі роботи виставити. От скільки було багато. Я просто зараз можу зробити такий перелік тих міст, з яких художники надсилали свої роботи. От Боярка, Вижниця, Вижгород, Вінниця, Дніпро, Жовті Води, Запоріжжя, Кам'янське, Київ, Кременчук, Кривий Ріг, Кропивницький, Луганськ, Могилів-Подільський, Нікополь, Новоселиця, Одеса, Петриківка, Полтава, Сєвєродонецьк, Суми, Слобожанське, Умань, Харків, Чорновці, Яремче. Тобто 26 міст. Ну, тобто ми бачимо таку величезну географію. Просто з України люди надсилали свої роботи, дуже сильні роботи, яскраві. І що завжди от так вражає на таких виставках, це те, що яскраве дуже все. І можна побачити різножанрові роботи.
це, мабуть, теж приваблює глядача, тому що він може одразу прийти туди і побачити, скільки всього може бути у нас. Я можу ще розповісти, що я і Анатолій Михайлович, ми ще і навіть викладаємо в художній школі разом, і зараз проводимо заняття по онлайн уроках, і я там на виставці, ви навіть теж приймали участь, проводив заняття з дітьми. Саме вмикнув гаджети, да, і через мікрофон показував, що там, які були роботи, брали інтерв'ю у митців. Дітям дуже сподобалось. Ось. Це був такий цікавий для мене і, мабуть, для дітей теж такий опит. Досвід, так, величезний, бо зараз все онлайн, так? А тут ті дітки, які не могли прийти на виставку, вони бачили все своїми очима через вас, Валентин. Да, от, а ми зараз бачимо деякі роботи, які були представлені на виставці, ось вони, так? Це тут також кожна робота підписана, і можна зайти подивитися, що там є. Бачимо і пейзажі, і натюрморти, і такий і живопис, і дизайн, і дуже багато різних робіт. Так, і сюрреалізм. І бачимо, що це є зараз і військова тематика, тому що те, що зараз болить, і те, що люди хочуть зараз показати, і справді такі роботи є. Пане Анатолію, от ви до нашої студії принесли одна з ваших відомих робіт – це двері, так? Вона не ввійшла до основної колекції, чи це нова? Ні, ця робота вже була виставлена в залах Дніпра і вона експонувалася. Ну, я приніс її, тому що там це сама маленька робота в мене. Там дуже великі роботи, там по 2 метри там роботи. Там, ну так, ваші двері, вони взагалі дуже важко. В місті, знаєте, вже говорять от вас, ви вже асоціюєтеся з дверима, з великими дверима, з дверима, які про щось говорять. І ми пам'ятаємо ті інтерактивні двері, через які можна було почути і навіть і про інший світ якийсь, так? Що ці двері, що ця робота символізує для вас? Это и есть другий світ. Це робота, яка дає мені, дає мені войти в другий мир, там, да? Там, можна так сказати. Там, ну да? Так, там, можливості, ви переходите в інший світ. Да. Угу. От, ну і тому вона дуже цікава для мене. Вона, я от в цих роботах вже перейшов до абстракції, там питався відійти від форми, прийти до пятна, до плями. Ну, дуже цікава робота, і тут ми бачимо, що там таке різноманіття самого підходу, і вже техніка вималювалася у вас в цій серії, такий підхід якийсь особисто ваш, так? Ми ніде ще не бачили такого, от ви це зробили. Пане Валентин, я з задоволенням покажу ваші роботи, якщо це можливо. Так. Це ті, що не потрапили до виставки, так? Це місто, це наші вулички. Це наші вулички, це ще у весні. Перші промені весняні, коли люди стали виходити на вулицю, ще погода була не дуже тепла, але сонечко вже є, і от сидять бабульки, собачками гуляють, пташки. Такий настрій, це в нашому місті, в районі Петровського зроблено, саме з натури. Реалістичні, можна сказати, роботи. Так, вони передають, мабуть, і час, хоча вперше подумали, що це нібито десь 70-ті, якісь 60-ті роки, але це от саме зараз. Ну, бачите, а от війна, вона якось відображається. Це вже була війна в Україні. Так, це якраз так. Ну, така події цього року. І от ми тут можемо показати справжні
почуття людей. Ми бачимо, як ті бабусі стояли, це я про ту роботу, яку тільки що ви показували, і чому це так виглядало, як ніби 70-ті роки. От зараз я так трошки поверну сюди, щоб можна було побачити. Це вже трохи новіші будівлі так, нашого міста. Це затишні, більш затишні теж у районі Петровського дворики. Там спокійно можна було сидіти малювати. Спочатку війни я став чогось робити фотографії, ходив, і потім по фотографіях став малювати. А потім зрозумів, що краще не робити фотографії, бо це може бути опасно. І вже просто без фотоапарату ходив і малював в альбомчику. А малювати можна? Ну, тобто художникам не забороняли малювати? Так, я намагався ще малювати такі міста, які не дуже, якби то, якісь там видають. Чи... Не об'єкти. Так, щоб не об'єкти особливі, було. Так, зрозуміло. І навіть мої роботи зараз, що на виставці є, там велика є на червоному камені промені, і там цю роботу я малював саме по уяві. Коли я просто запам'ятав, як я проїжджав через міст старий і побачив, як промені сонця світили в районі червоного каменю, і там не було ніяких ліхтарів, ніде нічого не світилося, але одна машина з красними своїми фарами приїжджала по дорозі, така і такий тривожний помаранчевий колір неба, яке витражалося в нашому Дніпрі. Тобто це такі, знаєте, можна сказати, що це бачення художника от саме в цей час. І тут насправді, справді такі серйозні роботи. І якщо ми зараз бачимо життя таким, і художники насправді переживають його, можуть втілити в своїх роботах і почуття, і переживання, і ті кольори, які вони бачать. А, до речі, коли сирени, то як ви? Далі продовжуєте малювати? Чи так, йдете? От я можу зараз навіть сказати, як ми з дітьми проводимо уроки. Діти мені кажуть, що сирена, дехто, якісь викладачі, вони кажуть, що ховатися, що заняття не будемо проводити. Я кажу, якщо немає пострілів чи взривів, то будемо проводити. Якщо щось почнеться, то будемо вже біжати за дві стінки. Ага, ясно. То вже може бути пізно, я так скажу, пане Валентин. І насправді кожен вирішує, як йому можна, чи може він собі дозволити бути в цьому місці. Так, але попередження є, що треба ховатися, і, звичайно, художники. Пане Анатолію, як ваше життя змінилося вже в таке повномасштабне вторгнення зараз? І чи ви можете працювати як раніше, чи, можливо, все змінилося і ви вже інакше до цього ставитеся, до творчого процесу, мистецького? Та ні, як було таке, для мене осталося там. Для мене, чесно говоря, дуже тяжело перейти до чогось такого набуті серйозного в плані живопису. Я питався що щось дуже складно виходить. І важко прийти к якомусь цільному проєкту. Я намагаюся робити проєктами картини. І прийти к якомусь проєкту, такому цільному, дуже складно. І малювати війну, для мене це важко. У вас же була ціла серія робіт, присвячених якраз війні. От з 14-го року, ви, я ж пам'ятаю, ви тоді ще писали. У вас дуже багато було таких робіт. А як зараз? Це настільки зараз все змінилося? Знаєте, йде переосмислення всього. Дуже важко зараз приступити до праці, до полотну.
я не знаю, там, других митців, там, у них виходики, у мене не виходики. Угу. Чим це пов'язано, я не знаю. Там, ну, да, там, і це якби дуже складно говорити, тому що йде пересмислення. Там, мабуть, через якийсь певний час я прийду там, к чому. Тобто, ну, обов'язково, звичайно. Знаєте, це ж кожному свій час дається. Хтось може швидко зробити роботи, хтось навпаки малює, тому що треба виплеснути усе, що наболіло. А комусь треба якийсь час, а хтось взагалі не може писати на цю тему, тому що це так важко, що просто ні пензлик не йде до рук, ні олівець, нічого. Пане Валентин, от як у вас це все асоціюється? Але всі ж художники, знаєте, при тому, при всьому, всі художники беруть участь у виставках і продовжують своє мистецьке життя далі. Це ні, зупинятися, ніхто не зупиняється. Ні. Там, то, що пензл ти береш, але там, повинен ти прийти к чомусь глобальному, цілісному, там, да, там, от, знайти цей якийсь такий філософський образ, там, да, там, дуже важко, там, тому що, якби, прямую там малювати війну, це якби там нащо це робити, там, да? Ти через образ повинен прийти к тому, що там, зритель побачить в твоїх образних роботах весь цей жах там війни, там, да? Оце там дуже складно зробити, там, а малювати малюєш. Знаєте, це дуже радує, що художники зараз вони беруть участь у виставках, що зараз стільки, от ми бачили, так, 350 людей взяли участь у цій величезній виставці, вона всеукраїнську масштаб має, і вона продовжує зараз свою роботу. Можна прийти і подивитися на усе дійство, яке там відбувається кожного дня. До 15 жовтня. Вона буде працювати. Тому я вам дуже вдячна, що сьогодні ви прийшли до нашої студії і ми змогли трохи про неї поговорити, так, показати ті роботи, які там представлені. Звичайно, це не всі роботи. Якщо ви хочете побачити більше, то треба йти туди. І там є виставкові зали, і, звичайно ж, у вільному доступі подивитися на усі роботи, які було представлено. А я вам бажаю натхнення все одно в будь-якому випадку. Якщо зараз не працюється, то далі будуть сили, щоб все було для того, щоб можна було і працювати, так, і наповнювати наше життя такими класними творами, тому що це видатні митці, які постійно нас радують чимось новеньким. Тому хочемо пожелати бійцям, щоб скоріше була перемога, щоб вони трималися, ми їх підтримуємо, як ми можемо, займаємося. Хочеться б скоріше перемоги, звичайно. Так. Ну, щоб всі були здорові, живі і миру нам всім. Там... Звичайно, тільки так. Слава, це буде Україна, героям слава. І зустрінемося вже за декілька хвилин.